У нашого підрозділу мій 4-й взвод, перший виїхав з батальйону. Батальйон територіальної оборони, знаєте, це і ваше. Тут є хлопці, служать з Кобиляцького району, у нас з Квітів є сержант, в мене в роті служить. Руслан Олег, можливо, хто знає, там, з того населеного пункту. Ще багато є хлопців інших підрозділів батальйону, він був сформований із мешканців Полтавської області. Його основні задачі були – це охорона і оборона важливих державних та військових об'єктів на території області. Спочатку робилися блокпости тут в Кобиляках, в Карловці, Чутово, а потім ми були перепідпорядковані від військового комісаріату, хоча він лишився нашим старшим, так сказати, вищестоящим начальником, але нас підпорядкували Південне оперативне командування, яким було прийнято рішення відправити, виконувати інші задачі. Зрозуміло, були проблеми, були хлопці, які були не готові до цього, тому що коли йшла мобілізація, на превеликий жаль, вона йшла, як усе робиться в нашій державі. Як отут асфальт, який колись з Кобиляк стелили, а зараз його вибої не лишилися, тому що треба було враховувати, що тут буде йти тяжка техніка. Так само була проведена мобілізація. По тій старій радянській методиці комплектації, кого поймали, того загнали. На превеликий жаль, я не знаю, як тут в Кобиляцькому районі, а знаю, як по Полтаві, скільки було рапортів добровольців, з них дуже мало хто попав тоді по проходженню. Там бус не підходив, ще щось комусь не підходило, не знаю, різні. Або ж, в принципі, зараз той же воєнком не працює, можливо, там були його заслуги в тому процесі організації комплектації. Мій підрозділ перший виїхав на виконання поставленого бойового завдання. Це йому було передано під охорону, є такий населений пункт, районний центр СМТ Борова. Вона знаходиться на лінії тут Ізюм, тут Борова, на лінії кордону з Донецькою практично областю. Там на той час знаходилась і зараз, слава Богу, знаходиться, тому що було зроблено все, щоб зберегти ту радіолінійну станцію. Вона підпорядкована військово-повітряним силам для того, щоб льотчики в повітрі могли орієнтуватися, бачити, могли їм подаватися відповідні команди, сигнали. Тобто вона функціонувала. Вона залишилася одна з небагатьох в тому регіоні, тому що ми бачили процес здачі фактично з східних областей з незрозумілих причин. Думаю, прийде час, історія скаже, хто винуват в цьому. І винні будуть притягнути. Тому що Росія пробувала зробити кримський сценарій, і наш уряд, наша влада пішла фактично по цьому путі здання території. Військові, моральний дух військовослужбовців був на надто низькому рівні. Ми коли приїхали на Борову, місцеві нам сказали, що ми не хочемо нікого захищати, ми тут живемо, ну нам все нафіг не потрібно, ми хочемо в Росії. Мы, если подойдут, кто-то там подойдет, сепаратисты или, как они называли, мирное население, мы бросим оружие и уйдем. Ну, мы им сказали, что вы будете сдавать позиции, мы вас просто расстреляем. Або свяжем и загоним, там бункер есть, где там відповідна аппаратура стоит. Ну, их попередили, деякі прихильники были незалежної української держави. Вони, чесно говорю, восприяли духом, там приходили хлопці. В основному це були свободовці і радикали. Допомагали нашим там із продуктами і всім іншим. Ще через тиждень частину моєї роти було посилено ще двома взводами, і в складі чині командира зведеної роти я був відправлений, якраз обострилася ситуація, йшли серйозні бої на Ізюмі. А на той час було два аеродроми, де базувалася наша авіація, штурмова, ударна. Це аеродром Дніпропетровськ і аеродром Чугуїв. 80 кілометрів від фактично лінії бойових дій. Чугуїв ми взяли під охорону аеродром. Знову ж таки, сприйняття населення там було 50 на 50, 50 за Україну, 50 негативне ставлення. Таке саме враження ходило і серед офіцерського складу, контрактників, які там проходили службу. Але ми взяли аеродром, мали ми за перші 15-20 днів 7 затримань, понаходили радіопередачі, які передавали про підйом зльот самоліта. В нашу задачу входила охорона зовнішнього периметра, внутрішнього периметра і охорона зовнішнього периметра. Це висилання невеликих груп, які робили засідки, які прочислили в радіусі 3-5 кілометрів, аби не допустити, щоб наш літак, який заходить на зльот або на посадку, був підбитий на колесі. Також входило інженерне обладнання фортифікаційне, це виставлення і метаційних мін, і вставку мінних полів радіоуправляємих в разі виникнення прямого нападу, як це було в Луганську-Донецьку. Слава Богу, нас це не коснулося.
затримували і фотографів, і різних там людей, які перевіряли, як порядок несення служби, як ми реагуємо на ці всі речі. Слава Богу, аеродром лишився нашим, війна туди не докотилася. Тому на сьогоднішній день наші частини передислокували, залишилися там в тих краях. Це на Боровій оставили на радіолокаційній станції, там взвод один знаходиться. Один підрозділ знаходиться Малиновка, там артилерійські склади. І є здоровенна база Балаклея, артилерійські склади, де там звідки ми постійно виїжджаємо, возимо боєприпаси нашим хлопцям на АТО, для того, щоб було їм чим стріляти.